свыше то, до последних земли. Чародися нам, син і дадеся нам. І нарицається ім'я Його, Великая Рада. Властитель мира, Отець будущого віка. В Україні іде війна. Війна Росії на знищення України як держави, на знищення українського народу. В нас гинуть воїни, в нас гинуть цивільні, мирні люди. В нас гинуть діти. Зараз у всіх на устах міста, розташовані довкола Києва, Ірпінь, Буча, Бородянка, Гостомель, де було замордовано сотні мирних людей тільки за те, що вони українці. Але рашистськими військами окуповано понад 1000 українських сіл та міст. І всюди вмирають люди. Ми разом з вами хочемо пом'янути всіх тих, хто віддав своє життя чи був замордований в Україні під час цієї кривавої війни. Hey!
Синий.